Приборкання непокірної частенько сумувала за половинчиком, згадувала, перебирала фотографії. Леле, що ж із мальвою сталося далі? Про її появу розпитала, а про, а про решту сама дізнається краще від усіляких розпитувань. І Софійка, озброївшись уже знайомою світлиною з мальвою, прапрадідусем Павлом, прапрабабуною горпиною і малою ніною прабабою, подалася до шафи. Вдалині залунали глухі постріли, і мандрівний фотограф поспіхом зібрав речі і попрощався. Дівчина пригорнула свою улюбленицю мальву і чимось почастувала. Ніно, годі розбещувати її цукром, Закутає, Робити не схоче. Вдавано, сердито гримнув батько на дочку, тим паче ми з нею зараз на працю, дооре нивку. Може, не йшов би сьогодні, Павле, забіткалася горпина, і так натомився. Тебе, Любко, послухай, то на роботу хоч не ходи. Лежи на печі та грій кості, заперечив дідуньо. Наразі молодий чоловік. Софійка подибила вслід за ним і його конячиною. На саме поле не пішла. Чого лізти в ріллю? Сіла у бабіч на вигрітому сонцем пагорку, дивилась на оранку. На обрії з'явились вершники червоноармійці. Рухалися втомлено, повагом, очевидно, після недавнього бою. Раптом один із вояків щось гукнув і вказав на самотнього орача. Точніше на його худібчину. За хвилину один із них, Вусань, перебігши через поле, зразу взявся випрягати кобилу. «Людоньки, змилуйтесь, благав господар. Ти з ким спориш, мужик, да якщо хочеш знати, перед тобою сам будьоний, не церемонився Вусань. Меня й так кожен знає, а тепер ще більше будуть узнавати по такій красивій кобилі». Софійка чула колись від дідуся, що через їхнє село проходила дивізія якогось там будьоного. Це ж єдина моя годувальниця, людоньки!» – прохав дідуньо. Ладно, не плач, ми тобі заміну дадім, помахував зброю перед дідусевими очима. І ведуть замість мальви коня, сірого, волохатого. Таких Софійка на малюнках бачила, називалися Кіми Проживальського. Але ж тут дикі, як не впрягав коня дідуньо, як не молив, не силував, усе марно. Може, він до бою і вдатний, але до роботи ні се, ні те. Що ти, ти за чорта ведеш? жахнулась удома дружина. Правильно кажеш, чорт він і є чорт. Сплюнув дідуньо, розказав свою невеселу пригоду і повів коня до стайні. Як гірко плакала Ніна. Того ж дня в їхньому дворі отаборилися вояки, яких мусили ще й годувати. Ніна бігала то в погріб, то в комору, поливаючи дорогу солоними слізьми. А на сусідній вулиці вже розпочалась ціла вистава. Семен Михайлович сказав: хто осідлає цю тварюку, тому вона і дістанеться, кричали звідусіль. Розморені, недавнім. Боєм і обідом червоноармійці усе ж вишукувалися в чергу. Кожен упевнено брався до діла, Хвацько випробовував усі способи Їх давно перепробував нінин батько, щоб осідлати кобилу. Софійка побігла за ніною, зняла на мисто і вхопила за шорську руку свою прабабусю. Ходімо, там твоя мальва. Хто ти? Може, приїхала з тими чужаками? підозріло зиркнула Ніна. Е, зам'ялась на мить, потім, зараз не до того. Дівчата побігли на сусідню вулицю. Тягло твоя очередь. До мальви підступив пихатий, опецькуватий чоловік. Ех ви, шмаркачі, гигикнув і грубо потягнув за воздечку. Потім, різко вдарив мальву по ногах і, поки та не отямилась, ускочив у сідло. От так треба. шмагонув нещасну тварину батагом. Тягло гордо споглядав юрбу з незвичної висоти. Но, з усіх сил бухнув чобітьми по мальваних боках. Мальва покірно рушила. Кобилка сіло любить, бистрій. Пошла, пошла. Конячина пішла голопом, потім швидше, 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 раз мальва різко спинилася і нагнула голову. Хвалькуватий опецько перелетів через неї, гепнувшись просто в калюжу. У, тягло дурак, мальва молодець!» – дець, зареготали в натовпі. Ніна, забувши про все, кинулася до своєї пестонки та й собі радо простягла до неї породисту морду. Потім спокійно дозволила осідлати себе і велично понесла десятирічну хозяйку понад зазрісними людцями, які згори видавалися такими дрібними. Стой! Тягло рвонув було за ними. Хто осідлав цю тварюку, тому вона і дістанеться, задзвенів звідкись дитячий голос. Софійка вже вбрала коралі. Від несподіванки солдати вмовкли. Все одно пуття з неї не буде. Вихлюпнувся із шеренги якийсь п'яненький солдатик. Це я вам кажу, я, мішка Міщенков. На п'яничку ніхто не зважав, тільки Софійка підступила ближче і придивилася це був двірник чи пак дворянин Мішель, міщенків старший син. Не буде пуття з панської породи, белькотів собі підніс. Ця скотина слухала тільки свою дурненьку Юзю. Бідна Юзя подарувала її мені. Бідна Юзя плакала, о Мішелю, я ненавиджу свого підстаркуватого графа. Я тільки тепер зрозуміла, що люблю тебе, о Мішелю, хоч ти вже одружений. У у, -у ці брехливі жінки. Дарую мальву тобі, о, Мішелю. а чоловікові скажу, щоб пожертвувала конячку на фронт. Потрібні мені ти твоя брикрилова конячка, що боїться кожного пострілу? О мішелю, о мішелю, чи то перекривляв колишню нарушену, чи то докоряв їй двірник дворянин Міщенков.